Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні. Ми знаємо, що президент вже заявляв про свою готовність діяти дипломатично. Очевидно, що санкції, які вже запроваджено, зніматися не будуть. Усі дії Сполучених Штатів – це спроба вирішувати ситуацію саме дипломатичним шляхом, і в цьому президент послідовний. Але водночас він розуміє, світ – це не лише одна гаряча точка. Є багато регіонів, які потребують уваги. Держсекретар також чітко дав зрозуміти, хоча наш підхід змінюється, США не будуть більше головним посередником у цьому процесі. Це я вже згадувала у вівторок. Ми залишаємося відданими справі, ми готові допомагати чим можемо, але це вже не буде в форматі, коли Сполучені Штати постійно літають по світу і організовують зустрічі. Тепер м'яч на полі сторін конфлікту. Саме вони повинні представити і розробити конкретні ідеї, як завершити цю війну. Рішення тепер за ними. Тож чи введуть США нові санкції найближчим часом? І що це значить, що вони не будуть літати туди-сюди і організовувати зустрічі? Що мається на увазі, про що говорить Теммі Брюс? Ну, знаєте, американська сторона, вона дуже багато говорить в тому чи іншому вигляді. Вона змінює наративи. Ну, давайте нагадаю нашим глядачам, скільки раз Трамп і його оточення говорили, що план є, план ось буде, трампівський маю на увазі, ось він буде оприлюднений такого числа, потім такого, а потім вони вийшли і сказали, а в нас немає плану. І знову ж таки з виходом, з перемовин теж було багато цікавих історій. І вони, знову ж таки, це слова. Тому що не важливо, хто куди полетів, а важливо, хто що зробив. І м'яч, насправді, він на полі Російської Федерації вже поріс травою, тому що він там лежить з самого початку так званого мирного процесу. Тому що все, що Росія продукує, це продовження війни. Українська сторона в особі президента заявила на те, що треба почати з режиму припинення вогню. Всеосяжного, тривалого і контрольованого. Російська Федерація починає ліпітати про 9 мая. Ну, плюс-мінус 2 дні, тому що страшно. Ну, це не про керованість. Так тут питання, знову ж таки, українська сторона погоджується на те, що пропонує і американська сторона, тому що це один із пунктів, які вони там писали для нас ще 22, чи ну, понад 20, да? Це перший пункт. Ми його підтримуємо. Сполучені Штати підтримують, Росія не підтримує. Логіка. Наступні дії мають бути проти Російської Федерації. Санкції мають бути не на словах, а на папері і підписані Трампом. Тому що сенатори можуть говорити дуже багато, збирати підписи, збирати голоси, але без підпису Трампа цього не станеться. Чи підпише Трамп? Ну, це, знаєте, запитання з зірочкою. Ну так, розумію, від Трампа взагалі не знає, що очікувати. Сьогодні від один, завтра інший. Але от, наприклад, ще до слів Теммі Брюс, там був її повноцінний довгий виступ, і серед іншого вона говорила про угоду про копалини, яку підписали Україна та США, яка дуже не сподобалась Кремлю. Ми пам'ятаємо ці коментарі чудові про те, що Україна – це країна, яка скоро не буде, і з ким ви там підписуєте ці угоди. Але Брюс відповіла зовсім в іншій тональності. Вона сказала про те, що якраз дружба з такою країною, як Штати, так, вона є запорукою успіху для України. І тут, наче, знаєте, така колосальна підтримка. І в мене, наприклад, виникає, ну, якесь відчуття біполярки, знаєте, я не можу зрозуміти нинішню позицію Сполучених Штатів Америки. Тобто ми не виходимо з переговорного процесу, от те, про що ви говорите, але ми погрожуємо. Ми підтримуємо Україну, ми друзі, ми уклали угоду, але ми не будемо їздити з країни в країну і влаштовувати зустрічі. Ми не скасовуємо попередніх санкцій, але не факт, що підпишемо нові. І от якась підвішеність в цих всіх процесах, вона залишається. Я, наприклад, не можу для себе зрозуміти, ну, чи стало краще якось, чи є ота відлига, про яку ми всі говоримо в відносинах України та Америки, і навпаки, погіршення стосунків з Путіним, наприклад, у Трампа. Ну, я, знаєте, трактую ці заяви як невпевненість. Коли Трамп впевнений, він говорить конкретно, а якщо дуже впевнений, то він ще щось робить. А тут оці варіанти, що ми вам скажемо,
що хочемо, а ви думаєте, про що ми сказали. Можливо, ми виходимо, можливо, ми заходимо і так далі. Ну, там ще ж були фрази ще крутіші, ми виходимо з цієї війни, а ви в неї входили, що ви з неї виходите. Да? Тому це про такий хаос в головах американців. Тих я маю на увазі не як народ, а трампівської цієї кліки, яка не розуміє природи цієї війни. От нерозуміння природи війни, оця вся невпевненість і оці хаотичні дії. Вони не розуміють, чому Україна не йде на якісь поступки, чому Україна продовжує боротися. Вони цього не розуміють від слова зовсім. Тому що, якщо Росія зупиниться, то вона, бачимо логіку цих всіх процесів, вона залишиться в своїх кордонах. В ньому навіть залишиться той же Путін. В неї все буде нормально. Там санкції, це все. Але вони будуть. Якщо ми зупинимося, ми перестанемо існувати як держава. Оце не розуміють в Сполучених Штатах. Дівенс нещодавно порадував мене тим, що він констатував, що між позиціями України і Росії ціла прірва, і це за 100 днів його осенило. Це вже немало, але ж якщо вони далі такими темпами будуть усвідомлювати підвалини цієї війни, то ми можемо 4 роки чекати, поки вони дійсно з'ясують, хто на кого напав і хто чому опирається агресор. Тому, по великому рахунку, Сполучені Штати, коли кажуть, що є ще інші конфлікти, вони розписуються в тому, що вони є або не поінформованими, або не є в процесі. Тому що українська війна, українсько-російська війна, вона не є окремим процесом. Вона впливає на всі решту процесів, які відбуваються навколо Сполучених Штатів. Для мене це очевидно. Для українців це очевидно. А американська адміністрація нинішня вважає, що якщо кинути тут вила і піти в іншу ситуацію, то вони з нею впораються. Просто хочу нагадати нашим глядачам, що за 100 днів Трамп почав дуже багато цікавих процесів. Я не про внутрішні кажу. Бог з ним. Американці вибрали, хай їдять як хочуть. Це їхня проблема, ми туди не ліземо, ми не Росія. Але ізраїльський кейс, Газа, не успіх. Іран перемовини, не успіх. Український кейс, не успіх. То куди ви ще хочете піти, щоб там ще отримати якийсь неуспіх? Можливо, треба доводити до кінця ті моменти, які ви почали. І тоді наступних не буде. Це, як на мене, здається очевидно. Але ж вони кажуть, що планета велика, Трамп має всім займатися. Не має всім займатися. Має виконувати те, що він обіцяв. Він обіцяв, що припинить цю війну. Бог з ним, що це 24 години, всі забули, посміялись, як він каже, і все. Ні, якщо не припинити війну в Європі, то вона може розростися на більші території і спонукати, наприклад, такі країни, як Китай, до загарбницьких війн. Якщо вони цього не усвідомлюють, то це дуже велика проблема для Сполучених Штатів і для світу. Я взагалі не знаю, хто посміявся над тим жартом Трампа, насправді то. Але той факт, що Росія активно рефлексує на укладання угоди про корисні копалини між Україною і США, мабуть, що означає, що ми все робимо правильно. Так, і вибачте, ви питали, чи потепління, чи не потепління. Я вважаю, що є потепління. І воно продиктоване тим, що Трамп і його оточення долароцентричні. Вони хочуть заробляти і хочуть подобатися своєму виборцю. Тому риторика зараз змінилася. Я вважаю, що треба її відраховувати від римської зустрічі. Там почався якийсь злам в позиції Трампа стосовно України і стосовно Російської Федерації. Те, що на болотах виють стосовно нашої угоди, так зрозуміло, тому що вони ж що робили? Вони бачили, що Україна кейс рідкоземів використала ефективно або почала використовувати в спілкуванні з Сполученими Штатами. Це один із елементів, якщо не помиляюсь, мирного плану Зеленського. І американці його просто підхопили і намагалися трошки помародерити, але не вийшло. І все одно ми вийшли на нормальний документ. А росіяни в цей період, знову ж таки, глядачі, мабуть, гарно пам'ятають, вони теж почали рідкозем
пхнути Трампу і розповідати, що у нас його більше, тим більше, що ми ще захопили території, де він знаходиться, нової території, як вони кажуть, кокетливо, да? І що ми можемо співпрацювати разом, питань немає. Але ж своїми оцими хотілками, паузами, обдуренням вони не вийшли на фінішну пряму. Вони це все підняли рідкозем, там ще щось, для того, щоб просто затягнути процес. І Трамп цього не бачив. А українська сторона, подобалась вона йому, не подобалась, все одно дуже якісно попрацювала з цим напрямком. І він, я вважаю, є елементом, який спонукає Трампа, ну, скажу, обережно так скажу, бачити інтерес в Україні. Свій персональний інтерес маю на увазі, що тут можна заробити. Для Трампа це дуже багато. І те, що нам почали, хоч по чайній ложці, правда, там йти на поступки стосовно постачання зброї, передали там певні компоненти і програми стосовно F-16, цього б не було, якби не була підписана ця угода. І тому я вважаю, що це все-таки елемент ситуативного потепління, тому що, знову ж, ми з вами знаємо прекрасно, що там, де Трамп, там казати гоп, навіть коли переплигнув, не варто. Ну, та й, власне, ми говорили про те, що почався продаж зброї, тобто комерційні стосунки, якісь відносини там на 50 мільйонів, якщо не помиляюся, озброєння вже уклали контракти і більше. Але от щодо хотілок і брехні, так, пане Олеже, зараз ми маємо пропозицію перемир'я чергового фейкового від кривавого диктатора Путіна. Президент України ж вже дав кілька сигналів про те, що нам треба довге, 30-денне мінімум перемир'я, бажано назавжди, і про те, що боятися 9 травня росіянам дійсно варто, що захистити гостей цього побєдобєсія Зеленський і Україна не зможе, і що фейкові перемир'я ми загалом не граємося. І це теж викликає неабияку рефлексію в Кремлі, але чи буде Україна здійснювати якісь удари? Я далека від думки, що ми будемо запускати дрони безпосередньо по Червоній площі. Це було би якось надто по-путінськи. Ну так, знаєте, вони ж міряють все по собі. Але коли ти обстрілюєш Кривий Ріг, дитячий майданчик, центр Сум, Київ, Дніпро, ти думаєш, що буде все нормально? Ну, що ти можеш тероризувати іншу країну, одягаючи на себе шкуру вівці, розповідаючи, що ти не вовк, і в тобі все буде нормально? Я прихильник того, що ми маємо в цій війні, звісно, що військові правду кажуть, що на війні правил немає. Там, де є правила, там немає війни. Да? Тому я вважаю, що ми бити не будемо, але є військові цілі законні, які можуть бути вражені в цей період. Я так скажу обережно, це не про Червону площу, це може бути де завгодно. І от, наприклад, рідко цитую фашистських оцих всіх блогерів, да? От нещодавно відбулася ж історична подія, коли з нашого човна безпілотного, да, був збитий літак. Це історичний момент, але що вони пишуть? Що почему-то не розстріляли сухогруз, який підбирав льотчиків. Уявіть собі, як вони бачать взагалі цей світ. Тобто є конкретні правила, які не дозволяють атакувати цивільні судна військовим. Да? Навіть ми це не робимо навіть під час війни. Тому ми маємо демонструвати всьому світові керованість, відповідність цим нормам ведення війни, як би це нам не важко було, але ми залишаємо за собою право завдавати удари по законним військовим цілям. І ще один елемент, який дуже важливий, я бачу, що його президент використовує. Ця війна, вона не є класичною, вона є гібридно якоюсь конвенційною. І, наприклад, тримати в тонусі, вибачте за вираз, Путіна, його оточення, його гостей, які хочуть їхати, ми маємо повне право. Ми можемо не завдавати ударів, але зробити таке інформаційне тло, що той захворіє, той прилетить пізніше, а той взагалі по відео буде дивитися, що відбувається на Червоній площі. На війні, як на війні. Тому ми всьому світу демонструємо, що ми не атакуємо цивільних, ми атакуємо тільки законні військові цілі.
Ну, як Путін казав, що бойовики українські та натівці збираються в кафе біля дитячих майданчиків у Кривому Розі і водку п'ють. І саме це провокує МО РФ стріляти по цивільним об'єктам. Це теж, знаєте, певне визнання злочину, який ти скоїв. Прийшов отак і здався на поруки. Кремль зараз заявляє, що своїми фейковими перемир'ями вони, вибачте, перевіряють готовність України до миру, яка сказала вже мільярд разів про те, до чого ми готові, що ми відкриті до перемир'я хоч тут і зараз. Але при цьому, от мені цікаво, ударами по оболоні теж сьогодні Кремль перевіряє готовність України до миру. На вашу думку, скільки Путіну вдаватиметься ігнорувати ситуацію там, де Пісков віщає, що режим не готовий, український, нацистський режим, прямо відповісти на перемир'я, запропоноване диктатором. Але весь світ, Сполучені Штати, які запропонували це, Україна, всі партнери готові і знають про цю готовність. Що буде далі? Я не бачу просто тут далі шляхів для маневру, окрім тільки ігнорувати реальність. Ну, Путін, він не змінює свої підходи зовсім. Ця недодержава, вона завжди використовувала цивільних як елемент примушення навіть своїх якихось там можновладців до рішення, яке їм вигідно. Ми демонструємо прогнозованість і керованість процесів, знову ж таки повторюсь. Ми з Сполученими Штатами, Європою пропрацьовуємо, погоджуємося на всеосяжне припинення вогню. Тільки так може розпочатися якийсь мирний процес. Путін робить навпаки, він закидає ці фейкові перемир'я. Я думаю, що наші глядачі гарно пам'ятають, на відміну від американців, що починаючи з 2014 року цих перемир'я було 150 тисяч, умовно. І вони були всі фактично порушені. Хто через 24 години, хто якісь через годину, якісь взагалі не відбулися. У них різні назви, але результат один і той же. Це Путін використовує для того, щоб було йому зручно. От не треба робити Путіну зручно. Сполучені Штати спробували зробити, повернули фактично його на світову арену. Це велика помилка. І ми ще разом з цим світом отримаємо негативні наслідки від цього. Проте, поки цивілізований світ в особі Сполучених Штатів не почне тиснути на Путіна конкретно, а не словами, цей цирк буде продовжуватись. Але це дуже страшний цирк, тому що це про те, щоб кожну ніч атакувати Україну, щоночі вбивати цивільних. І тому, якщо Трамп він вболіває за те, що там продовжують гинути люди, він має застосувати важелі, які в нього є. Не так їх багато, як здавалося, тому що він відкидає поки що всеосяжну допомогу в вигляді зброї, а йде розмова про економіку. Так хоча б економіку треба запускати. Він же ж казав, що я можу там обвалити ціни на нафту майже до мінус нуля, до мінус одного, а нічого не робиться. Тому доки Путін не буде отримувати за свої оці фокуси в лапках дуже гарно по зубам, він буде це продовжувати. Чому? А просто тому, що він це може робити і за це немає покарань. Тільки українська армія і українські спецслужби карають росіян за те, що вони чинять стосовно України. Насправді про цирк, от якраз ми говоримо, і я згадую ці кадри з Вашингтону, там, де парад Побєдобєсія вже почався, оцей безсмертний полк російський, якого 6 років не було. 6 років вони посилалися на пандемію, потім на політичну ситуацію, яка їм начебто не дозволяла це зробити. І що, у 2025 році зараз, коли ми бачимо просто цілеспрямовані масові вбивства українців у різних містах, цивільний сектор. Тепер політична ситуація їм це дозволила зробити. Я, наприклад, не розумію, як так. Чому ось всією символікою це якась екранізація позиції Штатів? Чи це, можливо, знаєте, екранізація байдужості Штатів? Зрозуміло, що нас, українців, це обурює. На великому рахунку, ви ж підводці гарно сказали, що це ж не просто якась акція. Це фактично ІПСО, яке регулярно використовувалося на території різних держав, де є Русью пахне,
где русський дух є. Але попередня адміністрація, вона в такий спосіб унеможливлювала цю картинку на своїх телеканалах і на своїх вулицях. А Трамп показав, що про ньому можна. Про ньому це можна, тому що він почав реверанси робити в бік Путіна, і ці таргани повилазили із щілин і пішли по цим вулицям. Тим більше, що я впевнений, що за такими акціями завжди стоять російські спецслужби. Це я особисто бачив і в Молдові свого часу. І тут, звісно, що це дійсно такий пропагандистський крок, який покликаний показати Сполученим Штатам, що Росія – це переможець в війні, що вона має право існувати на цій карті і так далі. Ну, це теж поганий сигнал насправді. Але, знову ж таки, повертаючись до експресивності Трампа, ну, в цьому році так, а в наступному, дай Боже, вже буде зовсім по-іншому. Але це ще один рік для нас. І в цьому, як ви і казали, головний нюанс цього цирку. І є також зараз повідомлення про те, що відбувається всередині Сполучених Штатів Америки. Я думаю, ви бачили, що там плануються великі чистки у Білому домі. А ще побачила повідомлення, що США начебто можуть зіткнутися з масштабними відключеннями електрики цього літа, як це ми бачили в Іспанії. Про це повідомляє міністр внутрішніх справ Даг Бергам. Він каже, що ми бачили, що сталося от в Іспанії. Те саме може бути в Америці вже цього літа. Про це говорить в інтерв'ю Fox News. І зазначає, що США зараз стикаються з величезними проблемами у генерації електроенергії та поклав провину за це, на кого? Так, на попередню адміністрацію. На кого ж ще, пане Олеже, могли б вони покласти провину? І трохи про справжні причини проблем, які зараз виникають у Сполучених Штатах Америки. Я дуже далека від думки, що це Джо Байден вимикає рубільник. Це тільки в Росії завжди ж казали, що якщо хтось нагадив у під'їзді, то це свого часу це був Обама. Але ж Трамп використовує, до речі, ті ж прийоми, що і в Росії. Тобто в нього це єдиний політик, якого він жодного разу не похвалив, це Байден. І він на нього скидає всі негаразди. Але питання в іншому стоїть. Тобто скільки можна буде скидати на попередника. Як показує практика українського кейсу, не можна вічно скидати туди все. Тому що вже 100 днів, вже пішли друга частина, скажімо, другі 100 днів розпочалися, і розбалансованість, як на мене, державної системи і системи існування Сполучених Штатів, воно призведе до великих проблем. І з часом навіть ті прихильники Трампа, які не будуть отримувати перемог і не будуть гіпотетично отримувати світло тоді, коли треба, вони вже будуть не на Байдена дивитися, вони будуть дивитися на Трампа. І якщо Трамп хоче, наприклад, робити перемоги виключно в календарі, це не ті перемоги, за які його обирали. Якщо він хоче робити паради, нема питань. І це його мрія, він її реалізує на своє день народження. Але це про візуальне. А коли людина побачить парад, а в кишені буде пусто, а в будинку буде темно, то, скоріше за все, треба боротися і показувати суспільству, що ти борешся з нагальними проблемами, а не з тими, якими тобі зручніше. Тому так працюють держави, в яких щось зламалося. Я не скажу, що Сполучені Штати повністю зламані, але те, що вони йдуть в цьому напрямку, це очевидно. Просто питання часу, коли або американцям набридне, або система просто рухне і буде суцільний хаос. До речі, про держави, в яких щось зламалося. От Угорщина буде блокувати начебто вступ України в Європейський Союз. Орбан заявляв про цей хитрий і підступний план, при тому, що всі інші країни, власне, дивляться на це все інакше. І от що цікаво. Зеленський теж висловився про блокування України в ЄС. Так, за його словами, без Угорщини, за словами Орбана, при цьому без Угорщини немає вступу України до Європейського Союзу. Він знову робить нові пости і каже, що Зеленський звернувся вчора до угорського народу, але, пане президенте, народу
те, що думає угорський народ, не вирішує ні президент у Києві, ні бюрократи в Брюсселі. Отак от каже нам Орбан і заявляє, що от без Угорщини нічого не буде. Кожен угорець висловить свою думку з цього приводу. Подобається вам це чи ні? Так у нас прийнято. Але, дійсно, від будь-яких референдумів, опитувань, будь-чого в Угорщині не може залежати доля вступу України в Європейський Союз. Це нонсенс. Блокування з боку Угорщини, так, ми його бачили, ми це все розуміємо. Тут ще цікаво, чому Орбана немає в списку запрошених на 9 травня на парад Путіна. От мені так, знаєте, я згадала про нього і розумію, що він не серед тих, хто анонсував свій візит. І, власне, наскільки великі шанси у Орбана якось вплинути все ж таки на ситуацію і підіграти Путіну з цього флангу? Ні для кого із нас не є дивиною, що Орбан є фактично кремлівською підстилкою. Це надто емоційно, але саме так воно і є. Він є корупціонером, він є тим, хто будує в Угорщині фактично керовану демократію на кшталт, я беру зразу в лапки, такі як в Російській Федерації. Да? Він настільки корумпований, що це там просто клейма ніде ставити. І він обслуговує свої корупційні інтереси і російські інтереси. А там, де Росія, енергоресурси, там завжди корупція. Кому, як не нам, знати. Да? Тому він послугується наступним. Дружбою з Путіним. І там може більше, ніж дружба. Тут, скажімо так, можемо тільки припущення. І теж послуговується тим, що він начебто друг Трампа. І він це продає всередині держави, за межами. Ми ж гарно пам'ятаємо, коли Орбан в Євросоюзі, коли головували, да, він показував там якісь мирні плани, кудись їздив, що такі активність просто не зупинити. Вічний двигун в особі Орбана. Куди він тільки насправді не їздив. Пане Олеже, я додам просто, що 70% угорців, за словами президента Зеленського, якраз підтримують вступ України до Євросоюзу. І тут у Орбана, як то кажуть, є проблемка. У нього є проблемка в тому, що вже соціологія, скажімо так, при всій керованості і контрольованості засобів масової інформації, все-таки багато незадоволених ним. І це теж дзвіночок, просто такі лідери вважають, що вони завжди будуть, так як Путін, так як Лукашенко, але Угорщина трошки по-іншому функціонує. Тому нам треба використовувати досвід, який був застосований до Орбана неодноразово. Тобто він, коли його нагинають, він гнеться. І він виходив на каву, і там ще кудись виходив. І коли знаходять лещата, які дуже міцно його обнімають, він гнеться і йде на зустріч. Велика помилка Євросоюзу в тому, що вони не знайшли і досі механізмів, які б унеможливили такій державі, як Угорщина, виконувати роль розбитого вікна в великій вітрині. Це дуже небезпечно, тому що за нею підтягується хтось очно, а хтось за спиною Орбана, підтягується до того, щоб руйнувати єдність в Євросоюзі. Це більше, ніж про Україну, це про майбутнє Європи. А вони шукають якісь варіанти. Єдине, що я от не пам'ятаю, чи воно залишилося в спільній стратегії існування і дій, я маю на увазі зараз Німеччину, коаліційна угода, да, про те, що Орбана треба там прищучить, щоб він так не робив. Не знаю, чи це залишилось. Це була пропозиція, а потім про неї, як про реалізацію, ніхто не говорив. Я також пам'ятаю про начебто плани Європейського Союзу використати механізм того, що допомога там, наприклад, Україні, так, то це є і пропозиція, і постанова. І якщо більшість країн проголосували за пропозицію, а, наприклад, це про санкції мова йшла, а Угорщина не підписує санкції вже в постанові, то, мовляв, це проблеми Угорщини, ми ж всі погодили від початку, що є пропозиція вводити ці санкції. Я не знаю, чи можливо застосувати схожий механізм зараз щодо вступу України в Європейський Союз, та і я не бачила, щоб його застосували стосовно санкцій, насправді. Може, я щось пропустив? Немає поки що механізму, і кожен оцей вибрик Орбана, він заслуговує на увагу Євросоюзу, і вони знаходять якісь методи, щоб на нього впливати. Звісно, ми ж Євросоюз не завтра. Да? Чи Орбан вважає, що він буде завжди? Це теж такий, знаєте, дуже самовпевнений крок.
треба артикулювати Євросоюзу, пояснювати, що з однієї країни це не може статися. Тому що нас і так непростий шлях чекає. Він не тільки обслуговує начебто свої корупційні інтереси, він обслуговує агресора, інтереси агресора в Європі. І він є троянським конем Путіна в Євросоюзі і в НАТО насправді. Оце доносити. Ми працюємо над цим, звісно, але такі моменти, вони є небезпечними для Європи. І це головне, не про Україну тільки говорити, а і про те, що Євросоюз в небезпеці. Ну так, тому що якщо ми враховуємо, що Орбан всіма своїми зусиллями допомагає воєнній машині Путіна, яка спрямувала свої погляди на Польщу, на Литву, на Латвію, в майбутньому йти туди зі своєю експансією, то тоді вже більш прямі причинно-наслідкові зв'язки можуть промалюватися для очільників тих чи інших країн. Пане Олеже, я вам дуже дякую. Вдячна за ваш час, за ваші думки, за те, що поділилися ними з нами, з глядачами. Олег Лясний, президент аналітичного центру «Політика», був з нами на прямому зв'язку. З позитивного, що можу сказати, що, наприклад, в угоді про корисні копалини між США та Україною укладеній дійсно прописано навіть окремо, що будь-які рішення, домовленості, вони не можуть суперечити майбутній інтеграції України в Європейський Союз. І мені здається, що це дійсно важливо, щоб в майбутньому ми не отримали бюрократичних або будь-яких інших перепон, окрім тих, які зараз демонструються безпосередньо обличчям Віктора Орбана. До слова, Петер Сіярто, також очільник МЗС Угорщини, долучився в доволі відкритий, це був публічний діалог між президентом Зеленським та Орбаном, і написав зі свого боку, що Україні варто було би добирати слів, коли президент Зеленський щось та й говорить, підбирати тон, коли президент Зеленський щось закидає Орбану. Мені здається, що Угорщині варто підбирати собі союзників більш вдало. Але це моя суб'єктивна думка, і я з вами нею поділилася.